Вітаю глядачів телеканалу АТВ. Сьогодні у програмі «Влада Сумчану» ми говоримо із заступником Сумського міського голови Альоною Дмитрєвською. Вітаю вас, Альона Іванівна. І розпочнемо з актуального питання – з монетизації субсидій. З 1 березня сумчани можуть отримувати субсидії у грошовій формі. Чи потрібно їм звертатися до департаменту соціального захисту населення? І де вони можуть отримати і як ці гроші? З березня поточного року в Україні будуть діяти дві моделі монетизації. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка була прийнята 27 грудня 2018 року, процес монетизації буде запроваджуватися в декілька етапів. Вже з січня 2019 року участь у монетизації будуть брати домогосподарства, які вперше звернулися до Департаменту соціального захисту населення. Другий етап монетизації буде стартувати з травня поточного року, і в цьому етапі будуть приймати майже всі домогосподарства, які будуть отримувати субсидію. Що передбачається ця модель монетизації? Тобто держава перераховує кошти на рахунок Ощадбанку, який в свою чергу перераховує кошти обслуговуючим організаціям за субсидії за використані послуги на оплату житлово-комунальних послуг. В свою чергу також Ощадбанк буде надсилати субсидіанту на номер мобільного телефону суму, яку потрібно буде йому сплатити за комунальні послуги. З березня також паралельно буде діяти і друга модель монетизації, яка передбачає те, що ті домогосподарства, які звернулися в жовтні-грудні 2018 року на опалювальний період 18-19 роки, їм в середині березня надійшли Укрпошта повідомлення, в якому буде зазначено, куди звертатися, яку суму їм потрібно буде сплатити. Пенсіонери отримають суму коштів, яку потрібно буде сплатити за субсидію, або на рахунку, якщо вони на карточку отримують пенсію, а якщо не отримують, то їм принесуть разом з пенсією представник Укрпошти. Ті мешканці міста, які працюють і отримують заробітну плату в Ощадбанку, то також їм на карточний рахунок прийде ця сума, яку потрібно буде в подальшому сплатити. Ті, які не отримують і кошти через Ощадбанк, їм потрібно буде звернутися в найближче відділення Ощадбанку, пред'явити паспорт і код. Там в подальшому буде відкрита рахунок, і ці кошти надійдуть на рахунок уже в квітні і в травні, коли потрібно буде розрахуватися. Хочу зазначити, що ці кошти, які надійдуть на рахунки, а також отримають пенсіонери разом з пенсією, потрібно буде сплатити саме за комунальні послуги. Там, коли закінчиться опалювальний період і сім'я заощадить певну суму коштів, тоді вона вже може використати їх на свої цілі. На які соціальні гарантії можуть розраховувати учасники АТО цьогоріч згідно з цільовими міськими програмами? В місті Суми діє міська програма «Соціальна підтримка учасників АТО» на 17-19 роки. Ця програма передбачена надання матеріальної допомоги, пільг, компенсацій, і на ці цілі передбачено майже 35,5 мільйонів. Відповідно до цієї програми йде підтримка сімей загиблих учасників АТО, і на ці цілі передбачено майже 1 мільйон 800 тисяч гривень. Що саме отримує ця категорія громадян? Діти загиблих учасників АТО отримують щомісячну грошову допомогу у розмірі прожиткового мінімуму. Також надається одноразова матеріальна допомога до свят. День захисту дітей –
День Незалежності України, а також вперше в 19-му році буде надаватися матеріальна допомога до Дня Святого Миколая. Також надається матеріальна допомога матерям, у яких є діти віком до 7 років, для забезпечення супроводу своїх дітей до санаторно-курортних закладів. Також хочу зазначити, що надається сім'ям загиблих учасників АТО, надається допомога до Дня міста у розмірі по 1 000 гривень. Вперше в 2019 році після зустрічі членами сімей загиблих учасників АТО міським головою було прийнято рішення компенсувати вартість проїзду до одного з населених пунктів України, а також на зворотній шлях залізничним транспортом. Також хочу зазначити, що в минулому році міським головою було прийнято рішення надавати матеріальну допомогу сім'ям загиблих учасників АТО на вирішення соціально-побутових питань. Ця допомога буде тепер надаватися щорічно у розмірі 10 кожному члену сім'ї по 10 тисяч. Тобто дружина загиблого учасника АТО отримає 10 тисяч, а також батьки отримають 10 тисяч матеріальної допомоги. Відповідно до цієї програми надається одноразова матеріальна допомога учасникам АТО, які отримали поранення, каліцтво. Також особам з інвалідністю внаслідок війни надається щомісячна матеріальна допомога у розмірі 1200 гривень. До свят, до Дня Незалежності України, а також до Дня Захисника України особам з інвалідністю внаслідок війни надається одноразова матеріальна допомога. Учасники АТО, а також члени сімей, а також члени сімей загиблих учасників АТО, якщо опинилися в складних життєвих ситуаціях, вони можуть звернутися до Департаменту соціального захисту населення для того, щоб їм надали матеріальну допомогу на лікування, оперативне втручання або на вирішення соціально-побутових питань. Також надається одноразова матеріальна допомога звільненим в запасі. В 2017 році таку допомогу отримали 802 учасника АТО, протягом 2018 року 21, і також на 2019 рік запланована також ця допомога. Також хочу зазначити, що діти учасників АТО, а також діти загиблих учасників АТО, які відвідують дошкільні навчальні заклади, а також заклади освіти, харчуються безкоштовно. Також надається безкоштовно путівка на оздоровлення в приміських таборах. Добровольці, учасники АТО також отримують всі виплати і допомоги, як і учасники АТО. Всі виплати, які передбачені державним бюджетом, виплачуються добровольцям за рахунок коштів міського бюджету. В минулому році була започаткована виплата цільової одноразової матеріальної допомоги на придбання житла. Відповідно до порядку, 60 учасникам АТО перераховано кошти на придбання житла по 350 тисяч. Впродовж року вони повинні придбати житло, а якщо ці кошти будуть не використані, то вони автоматично повертаються на рахунок казначейства. Тобто з січня 2019 року по 31 березня поточного року йде прийом документів для отримання відповідної допомоги. Потім з квітня по червень, по кінець червня йде опрацювання цих документів і визначається список за рейтингами. Як і в минулому році, існує бальна система для того, щоб визначити право кожного учасника АТО на отримання відповідної допомоги. Відбулися невеликі зміни. Саме після того, як учасник АТО придбав квартиру, протягом 3 років він не має права її продати. Також
за договором куплі-продажу не може, учасник АТО не може за ці кошти придбати житло у своїх близьких родичів, тобто у матері, батька, сестри, брата, бабусі, дідуся. На початку року в центрі обслуговування учасників бойових дій, учасників АТО та членів їх сімей відкрили територіальний підрозділ ЦНАПу. Якими адмінпослугами можна в ньому скористатися і хто саме може це зробити? З 23 січня 2019 року на території центру АТО почав працювати підрозділ ЦНАПу. Які саме послуги будуть надаватися учасникам АТО, і не тільки учасники АТО можуть отримувати послуги, члени сімей учасників АТО, а також було прийнято рішення, що і пересічний громадянин може звернутися в центр АТО і отримати відповідні послуги. Що саме? Це земельні питання, можна отримати консультацію, також отримати довідку про склад сім'ї, зареєструвати своє місце проживання, відкриття підприємницької діяльності, а також отримати дозвільні документи. З 23 січня вже 423 послуги було отримано саме в цьому підрозділі. Останнім часом спектр лікувально-реабілітаційних послуг Центру обслуговування учасників бойових дій розширився. Що саме з'явилось там нового? Хочу сказати, що це молода комунальна установа центру учасників АТО. І з 2016 року, коли почав працювати цей центр, в ньому надавалися соціальні послуги, юридичні, психологічні. З кінця минулого року почали вже працювати медичні працівники, почали надаватися медичні послуги. Там почали працювати три ванни для реабілітації і лікування учасників АТО. Також вже з початку цього року було придбане фізіотерапевтичне обладнання, це лімфодренаж. І запрошуємо всіх учасників АТО, а також членів сімей учасників АТО звертатися. І дуже приємно, що центр розвивається і розширюється спектр послуг. Кожна дитина має право так виховуватись в сім'ї. До яких заходів сьогодні вдається міська влада, аби попередити соціальне сирітство? Кожна дитина має право на виховання в сім'ї, на батьківську любов, опіку, підтримку, турботу. І соціальні служби, які працюють на території міста, саме здійснюють соціальний супровід і підтримують сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, для того, щоб запобігти соціальному сирітству. Хочу зазначити, що, як це не прикро, але в порівнянні з минулим роком кількість сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, збільшується. Тому і робота соціальних працівників також відповідальна. Їм треба на початкових етапах виявити і проаналізувати, чому саме сім'я опинилася в складних життєвих обставинах, і здійснювати соціальний супровід. Центром соціальних служб надається комплексна підтримка сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, які саме перебувають у них на обліку. Це надається консультація психолога, юриста. Такі сім'ї приймають участь у тренінгах, підтримують. Також працівник Центру соціальних служб виходить за місцем проживання цієї сім'ї. І в самих уже таких випадках, коли сім'я не реагує, не поліпшує свої умови, не веде здоровий спосіб життя, приходиться вилучати дитину з такої сім'ї. Раніше, ну і зараз такі діти перебувають в інтернатних закладах. В минулому році 4 сім'ї патронатних вихователів пройшли навчання, також підписали угоду з міським головою. В 3 сім'ї було влаштовано 5 дітей.
подальшому з біологічними батьками буде проводитися робота, буде надаватися їм допомога для того, щоб вони повернулися до здорового способу життя, вирішили свої проблеми, але не тільки сім'ї, які зловживають алкогольними напоями, в цих сім'ях вилучають дітей. Бувають такі випадки, коли одинокі мами і немає у них ні родичів, нікому залишити дитину, потрапляють, наприклад, до лікарні, треба пройти лікування, то дитина може також бути в безпечному середовищі і знаходитися в певний проміжок часу в сім'ї патронатного вихователя. В минулому році був створений один будинок, дитячий будинок сімейного типу. В минулому році, в кінці року, був придбаний за рахунок коштів державного бюджету будинок для новоствореного дитячого будинку сімейного типу. Зараз сім'я, яка працює, яка діє на території міста Суми, приємна сім'я виявила бажання створити дитячий будинок сімейного типу. Зараз встановлюється контакт з дітьми і в подальшому буде створений дитячий будинок сімейного типу, який матиме право саме мешкати в цьому будинку, який був придбаний за рахунок коштів державного бюджету. Протягом 10 років при виконавчому комітеті діє комісія з питань захисту прав дітей. В минулому році було проведено 16 засідань такої комісії і було розглянуто 405 питань. Переважно це питання надання дозвілу на укладання майнових угод, коли є малолітні або неповнолітні діти, а також розглядалися спірні питання, такі як спосіб участі одного із батьків у вихованні, коли батьки не живуть разом, також створення прийомної сім'ї, створення дитячого будинку сімейного типу, організація соціального супроводу, також приймалися рішення про вилучення дітей. Хочу зазначити, що члени комісії – це керівники відповідних структурних підрозділів, які піклуються, переймаються і діють в інтересах дітей.